У Кропивницькому правоохоронці викрили медиків, які підробляли міжнародні свідоцтва про вакцинацію проти коронавірусу. Злочинну схему налагодили троє сімейних лікарів однієї з міських поліклінік. Щодня ділки штампували по 6-7 ковід-сертифікатів. Щеплень пацієнтам не робили. Натомість неправдиві дані про вакцинацію вносили в систему eHealth. За свої послуги медики брали по 2,5 тисячі гривень впродовж півроку. Під час обшуків в кабінеті лікарів оперативники вилучили готівку, журнали обліку щеплень та липові ковід-сертифікати. На період слідства зловмисників від лікарської практики не відсторонили. Наразі триває досудове слідство і вирішується питання щодо оголошення зловмисникам підозр. Це буде декілька статей. Ну, принаймні, одна стаття вже відома – 362 Кримінального кодексу України. Це незаконне втручання та обробка інформації, яка обробляється на комп'ютерах. Санкції статті передбачають штрафи.